Дякуємо Господу, що ми далі маємо благословений час, ми можемо збиратися і далі навчатися. Ми навчаємося по підручнику, який називається «Євангелія». Для нас Дух Святий відкрив Євангелію від Матвія, і він нас проводить крок за кроком. І ось уже 12-й місяць Дух Святий, як учитель послідовний від початку Євангелії, від Матвія, веде нас крок за кроком. А ми, як слухняні учні Ісуса Христа, беремо це насіння з рук нашого учителя і засіваємо наші серця, які теж підготували завдяки Духові Святому, щоб це зерно було посаджене в добрий ґрунт, і щоб це зерно принесло плоди в 30, 60 і 100 крат. В нас є ціль. Ми знаємо, чого ми навчаємось. Ми знаємо, яке зерно добротне Дух Святий нам приготував. Ми не марнуємо свій час. Ми, перебуваючи у Слові Божому, не тільки почули, і Слово пролетіло сюди, вилетіло звідси. Ні. Це Слово, яке нам дає Дух Святий. Ми над ним роздумуємо. І я дякую також за технічні засоби, які дані нам Господом. І в нас є додаток. Ось, його можна завантажити на ваш телефон, і це буде дуже зручно. Ось тут є плейлист «Ученю діла Ісуса. Євангелія від Матвія». Усі уроки, а їх вже 45, всі вони є тут. І це так добре, коли ти можеш взяти це зерно, роздумувати і проходити крок за кроком. Що воно дає? А дає. Ми бачимо, що церква міцніє. Коли сьогодні, буквально недавно, пронісся цей ураган, буря над Львовом, а сестрички свідчать у вайбер-групі, яка є в нас, що вони почали молитися в силі Духа Святого, забороняти бурі, нищити їхнє майно, наказувати бурі зупинитись в ім'я Ісуса Христа. І це відбувалося на їхніх очах. Їхнє майно збережено. І кажуть, коли ми молилися разом з донька з мамою, а діти їхні співали про славу, співали пісні, алілуя. Дух Святий, він нас сьогодні тренує для того, щоб ми застосовували ту силу і владу, яку нам дана в Ісусі Христі, щоб ми не просто зі страхом спостерігали за тими бурями і ураганами. Ні, а щоб ми мали мир, щоб ми мали спокій, тому що Ісус Христос в нас, у цьому човні, і ми, дивлячись на нього, робимо учинки такі, які творив він. Тому, читаючи Євангелію від Матвія, я нагадую, що в нас є ціль. Яка ціль? Ісус сказав, що ви учините ті самі діла, що і він робив, та ще й більше, бо нас є більше. Алілуя! Отож, сьогодні далі продовжуємо. Ісус сказав не оглядатися нам назад. Ми не оглядаємось назад. Ми не дивимося по сторонам, хто там з нами. Ісус сказав, дивіться на мене. Це все, що нас сьогодні стосується. Дивитись тільки на Христа. Алілуя. Далі. Минулого разу це був 45-й урок. І ми знаємо, що це вже час перед тим, як Ісус Христос буде схоплений і піде на хрест.
Буквально лишилася неділя до того часу, останній його тиждень, останні взагалі його дні. І ось коли він ще має змогу проповідувати народу, навчати його, це було минулого разу, нагадую коротко, що він навчав наостанку народ, щоб почув народ, що була притча про таланти, була притча про 10 дів, 5 розумних і 5 нерозумних. Ми з вами це все розбирали, і це дуже важливо. І далі було навчання Ісуса Христа про останні дні. Це важливо, бо була сказана така істина, що прийде час, коли буде відбуватися цей суд, і він каже, вівці стануть праворуч, а козли – ліворуч. І на козлів чекає пекло. Чому? Тому що вони не зробили того, що заповів їм Ісус Христос. А що нам заповів Ісус? Що нам заповів Ісус? Коли він говорив, що ви мене не нагодували, ми з вами розбиралися, я тільки коротко, не нагодували мене. Чому він так каже, що така персоніфікація? Мене не нагодували, тому що його частинка на кожній людині. Він помирає за кожну людину, яка жила, живе і буде жити. Його кров пролита і є на кожній людині. Тому, якщо ти не взяв це слово, це зерно, оцю добру їжу сам і не нагодував Христа, то те, що на тебе чекає, це та сама доля, що чекає на козлів. Думайте про це. Хочу, щоб ви думали про це, тому що це було останнє навчання для народу. Дуже важливе. А на сьогодні Матвія 26 розділ з 1 по 16 вірші. Небагато. Зато звучить назва навчання ось так. Думаєш, що ти не зрадив Бога? Це запитання. Давайте подумаємо, а чи ми, бува, не зраджуємо Бога? Адже ми знаємо, що Ісус Христос – це дорівнює Слово з великої букви. Це дорівнює істина. А чи не зраджую я Слово? А чи не зраджую я істину? Це важливі запитання. І так, Ісус лишається на однині, вже майже на однині своїми учнями. Він вийшов вже з храму і далі учням наголошує. 26 розділ, 2 вірш. Ви знаєте, що через 2 дні буде Пасха. В четвер. Це приблизно вівторок, я так думаю. А 2 дні плюс четвер євреї святкують Пасху. Через 2 дні буде Пасха. І людський син буде виданий на розп'яття. Щоб ви знали, що п'ятниця – це якраз є звершення Пасхи. Важлива істина, яку Ісус конче хоче вкласти в своїх учнів. Але чи чують вони? Учні вже чули перед тим, знову Господь говорить. Проте повірте, їхній стан, якщо ви зможете себе зараз поставити на місце тих учнів, то буде так. Ах, Пасха, скоро свято! І нам не хочеться думати ні про яку смерть, ні про яке розп'яття. Наші думки всі вже там, на святі. І повірте, що учні такі самі, як і ми. І ось цей стан, вони чують, що Ісус говорить, проте не хочуть вірити в це. А в той час темрява згущається.
Що значить темрява і що значить згущається? От ті носії темряви, вони починають єднатися. Що у світі швидко проходить, це дійсно, що темрява вміє швидше з'єднатися, аніж світло. І ми це спостерігаємо. І так воно і тут відбувалося. Темрява згущається. Хто бере участь в темряві? Верхівка. Ось ця верхівка, яка мала вести народ до Бога. Саме вона мала це робити. Ось ця верхівка, на яку покладалися надії, і яка повинна була вести народ до істини, от саме вона стає темрявою, тому що заздрість, тому що гординя, тому що все, що мав Люцифер, входить у них. І от що відбувається, давайте прочитаємо 26-й вірш, 3-й, 4-й і 5-й вірші. Тоді первосвященники і книжники, і старші народу зібралися в домі первосвященника, званого Каяфою, і радилися, щоб підступом взяти Ісуса і забити. Та не в свято, щоб, бува, колотнеча в народі не сталася. Задум їхній чітко сказаний. Зібралися підступом. Вони бачили, що народ полюбив Ісуса. Тому вони не могли це отак відкрито зробити перед народом. Вони боялися народу. Тому підступом задум вбити Ісуса. І так, зупинившись на тих віршах, ми чітко говоримо. Вони зробили свій вибір. Це є свідомий вибір. Вони свідомо знали, що Ісус – це Бог. Вони знали це. Проте це їх не зупиняє, тому що заздрість, гординя, вона перевищує все, так, як і колись Люцифера це перемогло, за що він і був скинутий з небес. Так самісінько, що Люцифер не знав, проти кого він повстає. Знав. Так само. І вони знали, проти кого вони повстають. Їхній вибір свідомий. Сьогодні кожен чоловік на цій землі має право зробити свідомий вибір. Бог нас так створив, що кожен з нас може це зробити. Свідомий вибір. І нараз ми бачимо навіть, як, якщо людина дійсно шукає цієї правди, шукає Христа, по її молитві ось такі прості: «Господи, Боже, якщо ти є, то відкрийся мені». І Бог відкривається цій людині. І людина пізнає його і робить свій свідомий вибір. Нікому сьогодні уста не закриті. Нікому. Кожна людина може зробити цей вибір. І ось робимо такі висновки. Рішення, які вже прийняли. Сьогодні наголос на слово також рішення. Рішення. Вибір – це є рішення. І так, два рішення, які ми вже бачимо. Ісус Христос зробив чітке рішення. Він іде на смерть. Він буде розп'ятий. Все. Він навіть говорить, коли він буде розп'ятий. Чітко все відбувається по пророцтву, яке було записане. І чітко все відбувається. Це його рішення. Рішення темряви. Так само чітке. Вбити Ісуса. Забити його. Учні. Учні – це та якби та третя сторона, яка ще ось не може цей фундамент знайти. І ми знаємо сьогодні, чого вони ще не стоять твердо на фундаменті. Чого? Тому що в них ще немає Духа Святого і ще їх хитає. Тому їхні думки, вони все-таки про Пасху, про свято. Тому вони і підходять до Ісуса і запитують, а де ти хочеш, щоб ми приготували Пасху спожити тобі? Це їхнє.
Але от перед тими подіями відбувається ще одна подія. І ця подія, вона є дуже важлива, тому що сам Ісус ставить наголос на цю подію. Ми зараз про неї будемо говорити. І думати, а чому вона така важлива? А що ж там такого аж важливого? Ісус, нагадаю, як він виділяє цю подію. 26:13. По правді кажу вам, де тільки ця оця Євангелія, а ми знаємо, що оця – це є Євангелія благодаті, оця Євангелія проповідувана буде в цілому світі на пам'ятку їй, ми знаємо, що це жінка, їй буде сказано й те, що зробила вона. І от яка це подія. Ісус перебуває в домі. В домі написано Симона, який був прокажений, зцілений. І прочитаємо 26 розділ, 7 вірш. Підійшла одна жінка до нього, маючи алябастрову пляшечку дорогоцінного мира, і вилила на його голову, як сидів при столі він. Возлежав при столі, так тоді було. Ще більш деталі про цю подію можна прочитати в Євангелії від Івана 12 розділ. Ще більш деталізовано. Сказано, що її звати Марія, і що вона ще й омивала йому ноги і мастила, і витирала своїм волоссям. Додамо, бо це важливо. І ми з вами вже знаємо, що ми читаємо Євангелію, оце подія, так. Тілесна сторона, фізична сторона, так, приймають дуже шанованих гостей євреї. Так, вони їм змащували ноги, бо ми знаємо, що це гаряча країна, пісок. І ясна річ, що шкіра потребувала того масла, цієї оливи. Це миро було настільки дорогоцінне, що підраховували теологи, вартість того мира, то на 2003 рік я вичитала, що це коштувало плюс-мінус 12 тисяч доларів. Ну, можна сьогодні помножити, мабуть, на 3. Тобто це насправді дорогоцінна була річ. Вона все це вилила на Ісуса. Так от, який духовний підтекст цієї події? Давайте пороздумаємо. Мені так це подобається. Та? Ану нирнемо, пірнемо туди. Жінка – це є прообраз церкви. Церкви. Жінка – це прообраз церкви. І подивіться, її шана, так, вона виливає на голову Ісуса, так, і аж до ніг змащує все його тіло. І волоссям, що означає волосся? Це слава, славна церква, вона покірна, вона себе все віддає, що має своєму Господу, який є голова, який є її наречений. Оце ця картина, яку ми можемо тримати сьогодні в нашій уяві. І ця картина, вона символізує покірність, відданість, шану славної нареченої Ісуса Христа. Алілуя! Помазаний на спасіння, голова. І ми, як тіло його, теж помазані. Він нам дарував своє помазання, і ми його носії цього помазання, і сьогодні він далі діє через тіло, через церкву, через наречену, славно наречену Ісуса Христа. Тому пам'ятатимуть її, аж доки оця Євангелія буде проповідуватись. Євангелія благодаті Господа, алілуя, де його славна церква робить такі самі учинки, як робить Ісус Христос, її наречений, бо наділена його помазанням. Алілуя, амінь. Запам'ятали ту картину. Ну, але, звичайно, є ті, що обурюються. Ті, яким це не подобається, і про яке ми сьогодні в проповіді так само чули, не подобаються їм учинки церкви, славної церкви. І вони обурюються,
обурюється. На що таке марнотратство? В Євангелії від Івана ми дізнаємося, що так думав Юда Іскаріотський, який носив скриньку, і не раз цієї скриньки написано «крав гроші». І він думає, ох, ті гроші можна було продати, це миро, покласти в скриньку ті гроші. Ох, скільки би я міг звідти витягнути. Це були його думки. І прочитаю 12-й вірш. Бо, а далі Ісус говорить, Ісус, він дає направлення цієї події от таким чином. Бо виливши миро оце на тіло моє, бо він бачить думки, що думають, вона те вчинила на похорон мій. Така була традиція. Завжди натирали тіло вже мертвої людини, а Ісус, знаючи все, що його чекає, це просто на похорон мій. Я не думаю, що Марія до кінця могла це прийняти і зрозуміти. І так воно не раз є, коли ти водимий любов'ю, а вона так любила Ісуса, і ти введений тою любов'ю, введений Духом Святим. Ти не раз щось робиш, а потім вже доганяєш. І так не раз ми є свідками, і в нашому житті не раз теж ми таке саме переживаємо. А Юда, для Юди Іскаріотського, це вже було остання крапля. Коли в тобі живе ота жадоба до грошей, ти будеш всі свої думки направляти на те, щоб отримати ті гроші. І це не обов'язково красти. В нас так само, ми знаємо, наскільки суєта може тебе захопити, що ти все своє життя посвятиш тому, щоб гроші, як їх заробити, що і як побільше їх мати. Жадоба до грошей. В Біблії Бог грошей називається Мамона. Мамона. Не можна служити Богу і Мамоні. Наскільки, я хочу, щоб ми зрозуміли, що наскільки оця сила духовна в Мамони є, наскільки він може діяти через оцю жадобу в людині, то можемо подумати про Юду Іскаріотського, який ходив, навчався, робив діла, зціляв людей, бачив Ісуса отак близько, і він не зміг устояти перед жадобою до грошей. Ми повинні розуміти оцю силу, і наші молитви з Духом Святим повинні звучати: «Позбав мене від того, убережи мене, Дух Святий, обріж мене від того, я не хочу, щоб мною керували гроші». Це дуже важливо, дуже важливо. Ну, Юда свій вибір так само робить. І коли він вже чітко зізрів, коли він вже не зміг більше оце в ту жадобу в собі носити, він робить вибір. І його вибір підтверджується його ділами. Прочитаємо 15-й вірш. І сказав Юда, прийшов до тих первосвящеників і сказав їм: «Що хочете дати мені?» Що стоїть перше? Дати мені. Що ви хочете дати мені? Він не обсуджує з ними, не оговорює там про Ісуса Христа, такий він, чи він Син Божий, чи він хто. Ні. Що хочете дати мені? Це стоїть на першому місці. І я вам його, Ісуса, видам.
І вони йому виплатили 30 срібняків. 30 срібняків було зазначено в пророцтві. Слово чітко-чітко все збувалося. Захарій пророк про 30 срібняків писав в своєму пророцтві, що так буде. В той час за 30 срібняків можна було купити раба. Ісуса продали як раба. І на цьому я зупинилася. Тому що Дух Святий почав відкривати сьогоднішні картини. Начебто не відбувається ось такого тілесного, як відбувалося з Юдою Іскаріотським. Але питання звучить, ви хочете, багато хто хоче купити своїми ділами Ісуса собі за раба. Це така правда. Це така правда. Тому що стільки людей до нас телефонує. Помоліться, бо я хворий. А коли ми пропонуємо, ось вам істина, почніть її слухати, щоб віра, по-перше, збудувалася. І ця істина зробить вас вільними. Ні, відкидають. Не хочуть. Коли ми сьогодні пропонуємо, ну навчайтеся з нами, все для вас є, додаток є, інтернет є, онлайн є, браття, сестри, які готові служити, є. Давайте навчатися разом. Навіщо? Істина зробить вас вільними, бо істина – це Христос. Його ми пізнаємо через слово, через навчання апостольське, яке нам відкрито. Ні. Ні, мені потрібен Ісус як раб. Хай мене зціляє. Хай дає мені добробут, гроші, багатство і все, що мені потрібно від нього. Мені такий Ісус потрібен. І ти його купляєш так само за тих 30 срібняків, які дали продажнику, зраднику Юді Іскаріотському. На чиєму боці ти сьогодні стоїш? Подумай. За яку суму ти сьогодні відкидаєш істину? За які свої традиції, за яку свою батьківську віру, за яке, що люди скажуть, ти сьогодні відкидаєш істину? Гроші, слава, а що скажуть? І ти готовий продати істину, слово Ісуса Христа. Але є застереження, що оправдання не буде нікому. Юда Іскаріотський після того моменту, коли він вже взяв ті гроші, подивіться, 16-й вірш, як він себе веде? Може, йому соромно стало? І він відтоді шукав слушного часу, щоб видати його Христа. Як він себе поводив? Дуже побожно, дуже покірливо, дуже благочестиво. Бо поряд його ж друзі, учні, вони не могли розпізнати в ньому зрадника. Ніхто не міг розпізнати зрадника. Отож, як він себе поводив, можете тільки собі уявити. Але в серці в нього вже сиділа зрада і 30 срібняків. Нараз дивимося на сьогоднішню картину. Ти йдеш до своїх золотоверхих храмів, ти там ставиш свічки, ти там хрестишся, ти там ось так ручки складаєш. І такий побожний, і такий християнин. А вийшовши з того храму, далі бруд, далі зрада, тебе не цікавить Слово Боже. І тобі взагалі все одно. Тобі навіть все одно, коли ти чуєш
ось ці слова, я їх ще раз буду читати, ще раз і ще раз, і не зупинимось. Ми далі будемо говорити і наголошувати, що ось що написано. Але чи тобі все одно? Подумай, прямо зараз, Івана 3:3. Ісус сказав, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, не може побачити Божого царства. Тобі все одно? Ти зраджуєш тим словам? Чи тебе таки зацікавить, а що є народження згори? А як це народитися згори? А чи я народжений згори? А де можна це народитися згори? Які питання будуть в тобі? Чи ти махнеш рукою, скажеш, а там ті сектанти? І далі відвернешся, і відвернешся так само, як це зробив Юда Іскаріотський, який відвернувся від Бога, відвернувся від Ісуса Христа. Бо йому були миліші гроші, а тобі миліше твоя батьківська віра, ця брехня, яку пхає тобі батько брехні, диявол. Як народитися згори? А народитися згори можна лишень тоді, коли ти почуєш слово в силі Духа Святого. Це не просто молитва, яку десь по дорозі, можливо, хтось може підійти, а знаєш, а ось така є молитва, давай разом прочитаємо цю молитву і все. Це теж брехня. Це також брехня, тому що Дух Святий буде діяти через свого Божого чоловіка, в якому є сила Духа Святого, і через яку буде говорити сам Господь. Адже тільки через таку проповідь про Христа розп'ятого, істину, що звершив Ісус на Христі, що Він звершив, за кого Він помер, а Він помер за кожного з нас, а навіщо Він помер? Щоби оцю гріховну природу, яку ми успадкували від Адама, щоб цю гріховну природу забрати від тебе, а тобі подарувати нову природу Ісуса Христа, природу Божу. Як це зробити? Ви знаєте, ми багато про це говоримо. Але є таке слово, хто шукає, той знайде. Ми весь час говоримо про народження згори, і я просто запрошую, приходьте, приїжджайте, слухайте нас. І якщо ви дійсно шукаєте, як народитися згори, ви це знайдете. Я вірю. І це сьогодні звучить. І поки нам Господь дає говорити, ми далі будемо говорити про це. Але вибір завжди залишається за вами. І сьогодні ми бачимо, Юда зробив свій вибір. Він зрадив Ісуса Христа. Який вибір сьогодні робиш ти, мій любий друже? Чи ти приймаєш цю істину, це слово, яким є Ісус Христос? Чи ти будеш слухати свої деномінації, свої передання, свої догми церков, в яких ти є? Вибір за тобою. Амінь.